Чи скасують РРО? Які можливі шанси його скасування? Які є альтернативні законопроекти? Та реальну аналітику розповідаю у цьому ролику. Рекомендую його додивитися до кінця, бо буде справді корисно та цікаво. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. До Верховної Ради, звичайно, що постійно вносять проекти якихось законів, які реформують ту чи іншу сферу. І серед тої купи законів, звичайно, що час від часу зустрічаються закони, які реформують правила для малого бізнесу. За офіційною статистикою, в середньому 14% законів від тих, які були внесені в Верховну Раду, приймаються, а аж 86% законів не приймаються і навіть не розглядаються. Коли проект закону вносять до Верховної Ради, звичайно, що його не зразу розглядають, а спочатку передають на розгляд спеціалізованому комітету. Саме цей комітет розглядає в першу чергу проект закону і рекомендує або не рекомендує приймати відповідний закон. Станом на зараз найсвіжіший законопроект, який планує скасувати касові апарати та реформувати частково спрощену систему оподаткування, є проект під номером 6348. Посилання на перше джерело, як завжди, знайдете у моєму телеграм-каналі, щоб могти почитати оригінал. Цей проект 6348 внесли до Верховної Ради 25 листопада і 29 листопада проект почали розглядати. Звичайно, що зараз я вам проаналізую ретельно цей законопроект і після аналізу в цьому ж ролику поділюся своїми думками про те, наскільки реально, що цей законопроект приймуть. До речі, перед тим, як розповісти про законопроект 6348, поділюся з вами своїм попереднім роликом, в якому я розповів на реальному прикладі, що означає працювати із касовим апаратом, де я показав касовий апарат, команди, які на ньому потрібно виконувати, і інші системні речі, які потрібно робити з касовим апаратом. Тому рекомендую вам переглянути цей ролик за посиланням в підкасті, щоб бути в курсі. Проєкт 6348 передбачає фундаментальні зміни до спрощеної системи оподаткування та пропонує скасувати РРО повністю для першої та другої групи спрощеної системи оподаткування. Звичайно, що крім позитиву цього законопроекту на рахунок того, що він скасовує РРО, він також вносить і кардинальні зміни в першу та другу групу спрощеної системи оподаткування. Зокрема, на першій та другій групі буде заборонено займатися виробництвом, продажем одягу із натурального хутра, заборонено буде продавати ліки, продавати техніку, а також буде заборонено надавати медичні послуги. Не можна буде на першій та другій групі надавати послуги із будівництва та ремонту. Заборонено буде продавати вживані товари. Тобто, наприклад, якщо у вас буде інтернет-магазин, який продає техніку, вам не можна буде використати ні першу, ні навіть другу групу, треба буде брати третю групу. Також, наприклад, якщо ви лікар-стоматолог або виготовляєте якісь свої крафтові речі і продаєте їх, на другій чи на першій групі ви теж будете не зможете. Аптеки станом на зараз часто вибирають другу групу, тепер теж, якщо цей проект закону приймуть, зможуть бути тільки на третій групі. Тобто, як бачимо, обмежується широке коло видів діяльності, які взагалі будуть дозволені на першій та другій групі. Так звані ризикові види діяльності взагалі будуть на першій та другій групі заборонені, і для цього треба буде брати третю групу спрощеної системи оподаткування, а на третій групі спрощеної системи оподаткування, згідно проекту закону, РРО все одно буде обов'язкове. Для кого цей проект закону принесе плюс? Однозначно, це звичайні побутові магазини із побутовою хімією, продукти харчування, канцтовари, одяг і тому подібні магазини, звичайні роздрібні точки, від цього проекту закону виграють. Але інтернет-магазини, наприклад, тільки програють, бо їм доведеться платити 5% від свого обороту на третій групі. Наприклад, інтернет-магазин купив якийсь товар, щоб продати. Він не може цей товар включити в склад своїх витрат, відповідно платить єдиний податок не від чистого прибутку, а від загального обороту з суми проданого товару. І це, звичайно, що суттєвий мінус. Звичайно, є і плюс для третьої групи. Ті підприємці, які будуть мати більше 10 найманих працівників, їм буде дозволено мати аж до 20 мільйонів обороту. Але давайте будемо реалістами, як часто підприємці на третій групі наймають аж понад 10 найманих працівників, досить нечасто. Більше того, якщо ви наймете 8-му людину на роботу, ця людина згідно законодавства має бути особою з інвалідністю, а якщо цього не буде, то передбачені досить суттєві штрафи. До речі, вже не один раз намагалися прийняти проект закону, який буде збільшувати спрощенцям ліміти оборотів в залежності від того,
скільки в них працівників працює, але жоден з таких проєктів не прийняли. Зокрема, в цьому проєкті 6348 авторами проєкту закону є народні депутати Заблоцький, Любава, Вацак, Леонов та інші маловідомі депутати. Головний спеціалізований комітет, який дає право на життя таким законопроектам, це комітет, який очолює Данило Гетьманцев. По реальній статистиці, ті законопроекти, в яких він не є співавтором, зазвичай через його комітет не проходять та не приймаються. І законопроект 6348, він не є співавтором цього законопроекту. Тому очевидно, що певні тенденції до можливості прийняття цього законопроекту є вже завідомо зараз. Але давайте ще трошки згадаємо історію, бо історичні моменти, власне, в реаліях і можливостях оцінки прийняття цього закону є дуже важливими. В кінці літа, 26 серпня, в Верховну Раду вносять законопроект 5866. І цей законопроект в серпні місяці, в кінці серпня, який був внесений, теж був покликаний скасувати в певній мірі касові апарати. Ті ФОПи, що продавали би товари до 6 тисяч гривень, могли б не ставити касовий апарат. Але де зараз цей законопроект? Ви самі знаєте, він ніде. Чи є його співавтором Данило Гетьманцев, який є головою спеціалізованого комітету? Не є. Відповідно, і в цьому новому законопроєкті він теж не є співавтором. Але, звичайно, я обіцяв, що буде більше аналітики, тому давайте проаналізуємо ще один важливий момент. Є в нас така рада з розвитку малого бізнесу. Цю раду раніше очолювала Юлія Сверденко, яка станом на зараз є міністром економіки. До речі, в кінці вересня ця рада засідала, і вони прийняли рішення, що треба, можливо, якось рухатися для того, щоб спростити малому бізнесу фіскалізацію, але вони прийняли рішення, що всі питання щодо спрощення фіскалізації буде розглядатися комітетом Данила Гетьманцева. А тепер давайте прослідкуємо за новинами та тенденціями, які видає комітет Гетьманцева. А вони постійно звітують, що кількість зареєстрованих РРО та ПРРО збільшується, проблем ніяких з цим немає, і все досить просто і легко. Відповідно, вони будуть до останнього стояти, щоб РРО не скасували. Це вам реальна аналітика і реальні тенденції, які ми зараз маємо. Розуміючи всі ці факти, думаю, кожен для себе зможе зробити реальний висновок, наскільки реально чи нереально те, що РРО скасують. Я особисто вважаю, що цим законопроектом самим свіжим, 6348 РРО точно не скасують. Якщо його скасують, то це будуть якісь інші альтернативи, але точно не цей проект. До речі, хочу також нагадати, що минулого року, приблизно в кінці листопада, спочатку грудня, всі також думали, що РРО вже неминучий факт, але 4 грудня 2020 року депутати проголосували, щоб РРО не скасувати, а відтермінувати ще на рік. Чи буде так само цього року, я, чесно кажучи, досить сумніваюсь і думаю, що це факт неминучий. А що ви про це думаєте, обов'язково пишіть в коментарях. Сподіваюсь, цей ролик для вас був корисний та актуальний, та ви змогли розібратися із тими тенденціями, які зараз є, і з тими законопроектами, які зараз є, про скасування РРО. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступному ролику.